в цьому контексті ми підійшли до Чорнобаївки географічно. Як би ви взагалі могли оцінити, пояснити цей феномен? Це є таким, знаєте, дуже такою яскравою ілюстрацією, що собою являє російська армія на сьогоднішній день, яка по суті своїй залишилася радянською армією другої половини ХХ століття, яка оперує там певними обсягами і діє за певними алгоритмами. Так ось один з цих алгоритмів є такий, що вони катастрофічно не вміють налагоджувати горизонтальну взаємодію і обмін інформацією. Вони завжди діють за шаблонами. Кожен новий командир, який приходить на місце старого, він просто дивиться на ситуацію і хибно уявляючи собі, що українська армія не спроможна на спротив, він просто робить так, як пише книжка, без урахування реалій сьогоднішнього дня. І саме тому ми маємо ситуацію, за якою Чорнобаївка, яка є дійсно дуже зручним місцем для зосередження техніки, вона стала такою пасткою для дуже значної кількості російських військ на сьогоднішній момент. Тут абсолютно нічого дивного немає, і я вам скажу, що за деякими відомостями така собі умовна Чорнобаївка повторювалася вже в кількох місцях, наприклад, там на Харківщині, на Чернігівщині та в інших місцях. Це є, знаєте, такі хронічні хвороби російської армії, які завжди супроводжували цю російську армію протягом останніх пари сотень років, щонайменше.